На Закарпатті продовжується ремонт дорожнього полотна та інженерних споруд автомобільного шляху міжнародного значення. М-25 – Соломоново-Чоп, Велика Добрень, Косино – пункт контролю, Яноші – між селами Велика Добрень та Батьово-Ужгородського району. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Між селами Велика Добрень і Батьово тривають роботи з влаштування основи дорожнього одягу з органо-мінеральної суміші, вирівнюючого шару із гарячої щільної крупнозерни асфальтобетонної суміші та верхнього шару покриття із щебнево-мастикового асфальтобетону. Усе відповідно до сучасних стандартів, зазначив Мирослав Білецький. Крім того, продовжується ремонт штучних споруд, шляхопроводу та п'яти малих мостів.